Понад 500 малюнків для військових малювали учні області. Такі підсумки конкурсу «Не залиши свого захисника наодинці в новорічно-різдвяні свята». Виставка кращих дитячих робіт нині діє в холі обласної державної адміністрації, а до свят усі малюнки відправлять на передову. Взагалі по області спочатку були проведені районні етапи і по 9 кращих робіт, по 3 роботи в кожній номінації, передано безпосередньо вже сюди на виставку і на конкурс «Кращі роботи». Загалом десь прийняли участь понад 500 робіт, таких було, з яких відібрано 162 роботи, які безпосередньо тут розміщені. Вони в адміністрації будуть розміщені з 14 по 17 грудня. 17 грудня вони також будуть розміщені в Ляльковому театрі, бо там у нас є захід «Миколай, дарує радість», і багато дітей зможуть безпосередньо побачити ці малюнки, а переможці вже будуть також нагороджені у Ляльковому театрі.